цей захід для вас буде особисто дуже важливий. Кожній громаді даний проєкт надасть, скажімо, перевагу і допомогу. Кожна патронатна родина, буде, яка буде створена на протязі 2024 року, збереже життя наших дітей. На території Житомирської області проживає більше 200 тисяч дітей. Серед них 3 тисячі дітей, сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Більше 4 тисяч дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На сьогодні в області родинним вихованням охоплено майже 95% дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Я хочу похвалитись трохи, в 2023 році значно збільшилась кількість усиновлених дітей. Громадянами України усиновлено нашою Житомирською областю 64 дитини. Порівняно з 22-м роком це було 39. На обліку кандидатів усиновлювачів перебуває 65 подружних пар. Це на сьогоднішній день. Дякую Ані Валентинівні за те, що вони швидко і оперативно їх навчають. Порівняно з 22-м роком це 29 подружних пар. Під опікою перебувають 2174 дитини, дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування, що майже 74% від загальної кількості дітей. Упродовж 23-го року під опікою піклування влаштовано 308 дітей. За перший квартал 2024 року 79. Пріоритетом залишається розвиток прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Упродовж 23-го року створено 9 дитячих будинків сімейного типу, за що вам всім дуже вдячна, 14 прийомних сімей, влаштовано 82 дитини. Уже у поточному році створено 2 прийомних родини, до даної форми влаштування влаштовано 23 дитини. На сьогодні у регіоні функціонує 67 дитячих будинків сімейного типу та 132 прийомних родини, до яких влаштовано 709 вихованців. За сьогодні в Житомирській області функціонує 21 патронатна родина. На даний час зазначених сімей влаштовано 57 дітей. У нас сьогодні проходять навчання якраз по виховному потенціалу для прийомних батьків, батьків-вихователів. 23 числа ми розпочинаємо чергове навчання. Хочу вам сказати, що так як час не стоїть на місці і черги великі, ми весь час експериментуємо. Ми збираємо документи, проводимо зразу по дві групи навчання. Ми не чекаємо там місяць, як раніше. З 23-го це дві групи навчання, проводиться, є 4 пакети документів для патронатних вихователів і добровільних помічників. Напередодні війни ми підвели такі підсумки, подали міністерству, воно мало затвердити. І згідно того, Житомирська область виходила на перше місце по питанням прогресу, да, по питанням турботи про дітей. Патронат – це маленький елемент, да, який має доповнити систему. Ми маємо говорити про сім'ї, які мають мати роботу, да, в громаді, і тоді в них буде достаток. Ми маємо говорити про послуги, які мають бути, і фахівці з соціальної роботи. Напевне, тому що якщо є фахівець, то він своєчасно прийде, виявить, і, напевне, допомогу у патронаті ми будемо надавати не тоді, коли вже треба дитину забирати, спасати і так далі, а заберемо на тиждень для того, щоб сім'я опам'яталася і вернулася до виконання своїх обов'язків.